За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил було поранено одного українського військового. На луганській ділянці лінії розмежування ворог 9 разів порушив режим тиші. Двічі було застосовано важке озброєння. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 7 разів відкривали вогонь в бік наших оборонців із використанням піхотного озброєння. Від початку поточної доби і стану на 12 годину 12 листопада зафіксовано один обстріл також із використанням незабороненого мінськими домовленостями озброєння. Міжнародне агентство з атомної енергії підтвердило, що на іранському ядерному об'єкті у Фордо ведеться збагачення урану. Згідно зі звітом МАГАТЕ, запаси низькозбагаченого урану в країні вже перевищили 372 кілограми. Хоча встановлений ліміт у 202 кілограми, у документі зазначається, що Тегеран веде збагачення до 4,5%, що перевищує обмеження, закріплені в ядерній угоді. Також у Фордо стали використовувати нові центрифуги, які не передбачені договором. Последний год мы продолжаем следить за тем, как Иран выполняет свои обещания в атомной сфере согласно совместному всеобъемлющему плану действий. Мы продолжали информировать руководство МАГАТЭ и Совет Безопасности о действиях Ирана согласно плану, включая недавнюю установку более усовершенствованных центрифуг и процесс обогащения. Іран поступово порушує пункти угоди у відповідь на вихід США з угоди і повторне введення Вашингтоном санкцій. Вони серйозно завадили Тегерану продавати свою нафту. Іранська влада говорить, що повернеться до виконання всіх пунктів угоди, якщо санкції скасують. Об'єкт у Фордо захищає від бомбардувань з повітря скеля. Угода 2015 року забороняла проводити там збагачення і зберігати ядерні матеріали. Однак дозволяла встановлювати центрифуги для наукових досліджень. Недавнее объявление Ирана о том, что он решил возобновить обогащение урана в Фордо, вызывает у нас серьезные опасения. Вашингтон стверджує, що хоче максимально натиснути на Іран, щоб змусити його підписати всеосяжний договір. Він повинен містити пункти про програму Ірану з розроблення балістичних ракет, а також його роль у конфліктах на Близькому Сході. Тегеран відповідає, що буде вести переговори тільки після повного скасування санкцій. Парламент Молдови підтримав ініціативу партії соціалістів і оголосив вотум недовіри уряду Маї Санду. Перед цим Санду виступила перед парламентарями. У своїй промові вона розповіла про свої досягнення і звинуватила соціалістів у тому, що вони бояться сильного уряду, який за 2 місяці виконав узяті на себе зобов'язання та розблокував зовнішнє фінансування. Ініціатива про відставку уряду з'явилася після ухвалення поправок до закону про прокуратуру, які передбачали висування прем'єр-міністра міністром кандидатів на посаду генпрокурора. Додамо, що уряд Майи Санду вважається проєвропейським. На міжнародній виставці імпортних товарів і послуг у Шанхаї демонструють новітні технології. Корейський автовиробник Kia, що входить до групи Hyundai Motor Company, спільно з Масачусетським технологічним інститутом розробив систему Real-Time Emotion Adaptive Driving. Вона визначає настрій водія. С помощью камер она запечатлевает выражение лица и в соответствии с ним анализирует настроение человека, а потом подстраивает под него внутреннее пространство. Она регулирует температуру, освещение, звук и даже массажер в сиденье. Розробники вважають, що цю систему будуть використовувати в безпілотних автомобілях. Ще один експонат Kia – концепт електричного кросовера Futuron. Дизайнерів надихали спорткари та НЛО. А на цьому стенді примостився летючий автомобіль Aircar. Його створив словацький інженер і пілот Штефан Клейн. Ми провели перший испытательный полет. І як пілот я можу сказати, що все пройшло хорошо. Этот самолет очень стабилен, обладает очень хорошей маневренностью и двигатель работает идеально. Крила Aircar заховані в кузові автомобіля і за потреби розкладаються. Если он может летать, то не застрянет в пробке. На нем будет быстрее и удобнее ездить. Китай ведь очень большой. Серед цих породжень сучасних технологій знайшлося місце і для вінтажних авто. На стендах красуються
5 відреставрованих старовинних моделей, зокрема, один із перших гоночних автомобілів. Самая старая машина на подиуме – это «Статс Бирка» 1916 года. Ее лозунг – «Автомобиль, который сделал себе имя за день». Автомобильная компания была основана примерно в 1910 году и имела такой успех на соревнованиях 500 миль Индианаполиса, что ее машины запустили в производство. Уникально то, что именно это авто положило начало современным спорткарам. У шанхайской выставки берут участь компании зі 100 країн и регионов. Передбачається, що вона привабить 150 тисяч китайських і закордонних покупців.